Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. Жертви ярмарку. Хто винен у вибуху у центрі Львова і що відтепер не можна використовувати у святкових хатинках? Ціна життя. Заради якої суми злодії вбили місцевого депутата на Дніпропетровщині? Рівень безпеки різдвяний. До чого готуються європейські спецслужби та у якому режимі працюватимуть аеропорти? Вибух у центрі Львова. По обіді на різдвяну ярмарку в одній з яток стався вибух і спалахнула пожежа. П'ятеро людей зазнали травм. Що спричинило цей інцидент, з'ясувала Христина Гашенко. Центр Львова, різдвяний ярмарок. Поруч з головною ялинкою палають дерев'яні хатини. На боротьбу з вогнем стали одразу два десятки пожежників. Серед обгорілих уламків знайшли газові балони. На момент нашого прибуття вогонь перекинувся на сусідні дві ятки, і вогнем були вони практично вже охоплені вогнем. Пожежа розповсюджувалась досить стрімко, тому до місця події було залучено три пожежно-рятувальні підрозділи. Продавці із сусідніх магазинів розповідають, перед тим, як все спалахнуло, було чути потужні вибухи. Ми почули вибух. Ну і все горіло. Видно тої хвилі, видно тих людей викинули. Я бачила хлопчика, там по снігу катулявся. А один мужчина лежав, ну ми не знаємо, одяг з нього просто згорів секунду. Внаслідок пожежі пострадало п'ятеро людей, четверо працівників ярмарку та один перехожий. Двоє із них у реанімації. Наймолодшому потерпілому 22 роки. Четверо пацієнтів, які доставлені каретою швидкої допомоги, вони мають важкі опіки, опіки обличчя, кисти. Всі вони мають термоінгаляційне ураження, тобто дихальне ураження дихальних шляхів, що, власне, зумовлює їх важкий стан і необхідність госпіталізації в реанімаційне відділення. Причину пожежі у поліції наразі не коментують. За фактом порушення правил пожежної безпеки відкрили кримінальне провадження. Винному загрожує до 3 років ув'язнення. Тим часом свої версії назвали у міськраді. Кажуть, вибухнули газові балони. Допоки триває слідство, усі різдвяні ярмарки у центрі Львова закрили. Спецкомісія з'ясовуватиме, чи дотримуються правил безпеки в інших МАФах. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. На Дніпропетровщині пограбували та вбили депутата однієї з районних рад. Як повідомили у поліції, троє у балаклавах вдерлися у будинок пізно ввечері. Зв'язали господаря, дружину та доньку, погрожували ножем та пістолетом, вимагали віддати гроші та коштовності. Власника помешкання кілька разів вдарили ножем. Місцеві ЗМІ пишуть, що зловмисники викрали 50 тисяч гривень та 20 тисяч доларів. Забравши гроші, бандити втекли. Поліцію викликали сусіди. Під час розбійного нападу зловмисники завдали ножове поранення господарю частного домоволодіння. Від цих тілесних ушкоджень він помер в кареті швидкої допомоги. Також дружині чоловіка теж було завдано тілесних ушкоджень під час розбійного нападу. У жінки легкі тілесні ушкодження, з нею зараз працюють слідчі. Понад 200 одиниць озброєння та військової техніки отримали підрозділи Збройних сил України. Зокрема, реактивні системи залпового вогню, арт-установки, літаки та безпілотні літальні апарати. За словами Петра Порошенка, це лише 10% того, що за рік виробив «Укроборонпром». Під час воєнного стану підприємства працювали у посиленому режимі. У кілька змін. Президент також наголосив, що загроза широкомасштабної російської агресії досі існує – а українські бойові підрозділи наростили свої можливості і готові відбити атаку ворога. Ми на сьогоднішній день різко наростили можливості захисту суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави по основних напрямках можливого удару російського агресора. Рішучі дії про скорочення термінів бойового злагодження – українських бригад, передислокації окремих бригад на місця вирогідного удару близько до операції об'єднаних сил вздовж Азовського узбережжя чітко продемонстрували, що у випадку початку широкомасштабної агресії буде набагато збільшена ціна, яку Росія заплатить
за ці абсолютно авантюрні і безвідповідальні дії. На Донбасі цієї доби бойовики один раз відкривали вогонь по наших захисниках. Ворог обстріляв з гранатомету позиції об'єднаних сил в районі Гнутового. А поки на передовій відносне затища, військові провели навчання. Як все відбувалося, бачив Ігор Левинок. М1 готов. М2 готов. М3 готов. Поїхали. Батарея реактивних систем залпового вогню, машини БМ-21 «Град». Грізна зброя, що нині перебуває у місцях відведення від лінії фронту. Втім, армійці запевняють, вранці або ввечері, вдень чи вночі вони готові відбити ворожу атаку. І хоч практичні стрільби тут проводити не можна, армійці тренуються на швидкість розгортати машини у бойовий порядок. Розчехліть чехол. Поїхали. 10 хвилин на підготовку. Протягом наступних 10 машини мають відстрілятися і покинути місце ведення вогню. Усі свої дії екіпажі машин відшліфовують до автоматизму. Після навчань вони пройшли злагодження і провели бойові стрільби на полігонах України. Стрільби, батарея стрілялася добре і показала високі навики і готовність до виконування бойових завдань. Батарею цих «Градів» сформовано нещодавно. Машини до армійського підрозділу потрапили після параду незалежності в Києві. І хоча техніка радянського виробництва виглядає немов з конвеєру, розконсервовані й після капітального ремонту. Там їздила на параді, участвувала. Андрієві 45. До війни на Херсонщині працював водієм у районному суді. Та чоловік пішов захищати Україну. На Донбасі від початку бойових дій має досвід 14-го року, коли російських найманців доводилося зупиняти саме такою зброєю. Чим ефективно, тим, що ворог достанем з любої точки, поразим і так само і покинем точку вогню. Суть її в тому, що вона за короткий проміжуток часу, ну, за 20 секунд, може випустити порядка 300 снарядів і накрити обичну площину, район розгортання чи наступу, ну, тобто вразити противника, якому буде не до наступу. Бойовики розповсюджують фейки, що українські збройні сили готуються до наступу на Донбасі. Натомість самі стягують важку техніку, заборонену мінськими домовленостями, до лінії фронту. Сьогодні ми підняли один взвод по команді до бою, видвинулись і зайняли умовну вогневу позицію. Готові ми до бою, до реального бою на 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун та Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». 500 тисяч гектарів сільськогосподарської землі уряд цьогоріч передав об'єднаним територіальним громадам. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив профільним міністерствам сформувати та зареєструвати нові ділянки. Процес передачі триватиме і наступного року. Загалом в Україні у власності ОТГ тепер більше 1,5 мільйона гектарів землі. Мало хто вірив на початку 2018 року, що це відбудеться. Але сьогодні ми вчергове передаємо земельні ділянки для 650, навіть більше, об'єднаних територіальних громад. Саме в цьому році вперше об'єднані громади, які були створені, вони набули право володіти цими землями. Це фундаментальне право, яке має дати можливість і наповнювати бюджет, і раціонально використовувати ці землі. Уряд буде продовжувати передавати у власність землю всім громадам, які будуть новостворені. Це для нас є принципово важливо, щоб ви мали ресурси, щоб ви мали повноваження і щоб ви були успішні. Створити всеукраїнський символічний ланцюг єдності, закликала українців лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. На її думку, напередодні річниці Соборності потрібно ще раз продемонструвати усьому світу свою єдність. У часи, коли держава веде війну, Україні як ніколи треба об'єднатися, заявила Тимошенко. Через місяць, 22 січня, ми будемо відзначати 100-річчя Української Соборності, Українського єднання. В цей день я пропоную всім нам на знак нашої доброї волі вийти на вулиці, взятися за руки, стати пліч-опліч і побудувати всеукраїнський символічний ланцюг єдності від Луганської області до Закарпаття. Так само
як це було зроблено патріотами у 1990 році та нашими прадідами 100 років тому. Прибрати із тарифу на газ, ПДВ та ренту за використання надр, пропонує народний депутат Сергій Каплін. За його словами, це дозволить зменшити ціну на газ для населення у 4 рази. Та зніме тягар із державного бюджету, адже зараз країна витрачає десятки мільярдів гривень щороку на виплату субсидій. Я нагадаю, умови для їх отримання нещодавно спростили. Чітко зазначено, інваліди першої-другої групи автоматично отримують субсидії. Онкохворі, якщо пред'являють відповідні документи, повинні отримати субсидії через комісії. Комісії буквально автоматично надають, бо держава винна в тому, що ці люди опинилися в такій ситуації. З цією пропискою, коли з тобою дитина не проживає, а десь вимушена в другий куток світу їхати працювати, а тобі кажуть, а у тебе він живе, він газ народний, газом народним користується, субсидії ти не отримуєш. Ми, знаєте, спростили цю процедуру, і сьогодні я сам особисто об'їжджаю всю країну, щоб пояснити, як діяти в таких моментах. Центр первинної медико-санітарної допомоги «Сміли» отримав нову службову машину. 500 тисяч гривень отримали з Державного фонду соцекономрозвитку. Разом із транспортом лікувальному закладу передали також електронний кардіограф. Санітарну машину та апарат ЕКГ медики вже взяли до роботи. Тут отримали автомобіль, який, власне, чекали ще в минулому році, але купа бюрократичних перешкод позаду. Санітарний автомобіль останній раз купляли у 2010 році. Ще одна важлива деталь, що купляючи цей автомобіль, зекономили 65 тисяч бюджетних коштів. Це теж немаловажливо, це ще раз показує, що принцип ProZorro і тендерних процедур, якщо він застосовується керівниками нормально, якісно, дає отакий результат. Шостий тиждень протестної лихоманки. У Франції на вулиці знову вийшли жовті жилети. Демонстрації не оминули й столицю. Це незважаючи на те, що влада пообіцяла піти на поступки. Олена Зоріна продовжить, вона у Парижі. Ще з вечора вітрини більшості крамниць поблизу Єлисейських полів забили дошками. Але зранку з'являються оголошення – ми працюємо. Торгівлю підприємці вирішили цієї суботи не припиняти, бо залишились лічені дні до Різдва. Тріумфальну арку охороняє поліція. Так само правоохоронці чергують на Єлисейських полях. Центральні станції метро зачинено. Ці протести мене здивували, але перед тим, як сюди приїхати, я читала новини і була до цього готова. Мені не страшно, бо поруч поліція. Гадаю, у разі чого вони відреагують. Напередодні, як основне місце протестів, жовті жилети анонсували поза Парижем. Обрали замок у Версалі, що є історичною резиденцією французьких королів. Однак в останній момент плани змінили і таки перебазувалися в столицю. Люди у Франції дуже злі, бо не мають навіть за що відсвяткувати Різдво. Тому і вдаються до погромів, як до крайнього заходу. Демонстрації біля опери та у центрі ділового району Дефанс. І, звісно ж, біля Тріумфальної арки. Протестувальників у жовтих жилетах сьогодні тут, на Єлисейських полях, не так вже й багато. Але відступати від свого вони не збираються. Мовляв, те, що запропонувала влада, їх геть не влаштовує. Макрона у відставку! Макрона у відставку! Тут кілька сотень людей зупиняються неподалік президентського палацу. Але там щільна охорона. І прямують далі. Я тут на знак солідарності із протестувальниками. Мені не потрібно нічого. Але дуже багато людей у Франції – це саме ті, хто виходить на акції. Жовтих жилетів мають жахливі умови життя. Багато працюють, але мало заробляють. Макрон пообіцяв зміни, але нічого не зрушило з місця. Незважаючи на те, що трохи заважають транспорту, водії з жилетами солідарні. Та основні паризькі протести сьогодні на вуличках Монмартру, улюбленому місці митців. І куди правоохоронцям дістатися важко. Без зіткнення з поліцією не оминулося. Під час акції затримали близько трьох десятків людей. Кількох заарештували. А в невеликому містечку Кан-сюр-Мер, в 150 кілометрах від Марселя, від словесних вимог перейшли до діла. Жовті жилети почали збирати підписи за відставку президента Макрона.
Дуже важливо, щоб всі вимоги людей було викладено письмово. Тоді ми зможемо сподіватися на зустріч із владою, аби передати ці скарги. У нас різні вимоги, і вони мають бути почуті сьогодні. На півночі Франції сьогодні жовті жилети захопили кільцеву дорогу. Кажуть, налаштовані зустрічати тут і Різдво, і Новий рік, так само, як і протестувальники в Парижі. Вони вже анонсували на 31 грудня чергову зустріч на Єлисейських полях. Із Франції Олена Зоріна, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». У Німеччині посилили охорону в усіх аеропортах через ймовірну загрозу теракту напередодні Різдва. Чи підтвердилися побоювання спецслужб, знає Тетяна Логунова. Посилені патрулі поліції у зоні вильоту і прильоту. Таку картину кілька днів спостерігали пасажири в усіх німецьких аеропортах. Так, я почуваюся у більшій безпеці, але дивне відчуття все одно присутнє. Куди не кинь оком, усюди поліцейські, але вони знають, кого розшукують, тож я впевнений, що все буде добре. Шукали поліцейські двох чоловіків – батька і сина, які викликали підозру у німецьких і французьких силовиків. Обох з інтервалом у кілька днів камери відеоспостереження зафіксували біля аеропортів Парижа і Штутгарта. Вони під'їжджали на автівці до терміналів, фотографували будівлі і швидко їхали геть. Німецькі правоохоронці озвучили робочу версію. Після теракту в Страсбурзі вони отримали інформацію від спецслужб Марокко. Нібито група осіб планує теракт в одному з аеропортів Німеччини. Швидше за все в Штутгарті. В підготовці атаки запідозрили чоловіків, які фотографували аеропорти. Фотографів вже знайшли і допитали, їх помешкання обшукали. А силовики повідомили, загроза не підтвердилася. Теракти ніхто не планував. Провели розслідування. Колеги працювали цілодобово. В результаті припущення про те, що за аеропортами, особливо штутгартським, шпигували, не підтвердилося. Небезпеки немає. Аеропорти, втім, і надалі охоронятимуть в посиленому режимі, як і завжди напередодні свят. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Харківщині цьогоріч звели 20 дитсадків, які загалом можуть прийняти майже 1500 малюків. На будівництві нових закладів побували і мої колеги. Ганна Сухова з маленьким Мирославом прийшли подивитися, як будується майбутній дитсадок у мікрорайоні «Надія», до якого вони вже записалися в чергу. Одні з перших, як узнали, одразу. Нашому району, звісно, дуже потрібен садик, школа, тому що у нас нічого немає, дуже було б добре. Чекаємо з великим нетерпінням. Це ж вулиця молодіжна називається. Тут всі, вся в основному молодіж. Кидаєш під'їзд. Зверху донизу всі б'ють, дітвора. Під одним дахом тут зводять новий дитсадок і початкову школу. Котлован почали рити у вересні. Вже готовий цокольний поверх. І в наступному році наш план – закінчити конструктив, благоустройство і відділку. Тут буде спортивний зал, столова. Столова буде і для садика, і для школи. Різне час питання. І великий спортивний зал. Чекають на новий дитсадок і в Березівці Харківського району. Зараз дітей доводиться возити автобусом у сусіднє селище. Харків, да, южний, далеко дуже. Їхати минут 10-15, да, на автобусі, опять же таки, з маленьким дитином. Не хотілося б. А в сусідньому селищі Південному будівлю майбутнього дитсадка звели вже наполовину. Його з'єднають зі старою будівлею і таким чином отримують додаткові 130 місць для дошкільнят. Планируется с февраля месяца реконструкция существующей будівлі. Об'єднається, буде на 5 груп двохэтажне здание і на 7 груп трьохэтажне здание. Буде 12 тіньових навесів по площадці, буде оборудовано все сучасним спортивними площадками. Цьогоріч на Харківщині вже відкрили 20 нових дитсадків. Біля 1500 місць в дитячих садочках і біля 20 нових дитячих садочків, там, де їх ні було ніколи, створено у 2018 році. 2019 стане також пріоритетним для гуманітарної сфери. Ми будемо реконструювати і будемо будувати нові дитячі садочки там, де це дійсно необхідно, там, де це, на це розраховували люди. Адже слухати і чути людей – це найголовніша відповідальність влади. Можливо,
Можливість будувати нові дитсадки та школи з'явилася завдяки децентралізації. Близько 50% всіх зібраних коштів залишається місцевим громадам. А це і будівництво садочків, це і освітлення, це і ФАПи, це і амбулаторії. Це все, що потрібно громаді для того, щоб вона нормально жила. Лікуватися, діткам ходити в садочок, вчитися в школі. Багато об'єктів буде реалізовано і в спортивному напрямку. На наступний рік планів не менше. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Добра традиція напередодні свят. В Одесі відбувся благодійний концерт із подарунками для дітей із соціально незахищених сімей. Які слова підтримки лунали на зустрічі та які емоції випромінювали малюки – про це далі. До Свято-Успенського чоловічого монастиря щороку запрошує Одеська єпархія. Сюди з'їжджаються багатодітні родини та переселенці зі сходу країни, а також сім'ї з дітьми з особливими потребами. Ялинка, солодощі, подарунки. Чарівну атмосферу допомогли створити парафіяни. За закликом єпархії вони долучились до благодійної акції. Молодіжні активи збирали средства, ігрушки. І це дозволило сьогодні ці подарки вручити дітям, які остро нуждаються в вниманні, підтримці і в участі в їх житті. Наразі тут 150 малюків. Історії різні. Ось, наприклад, разом з дітьми Вікторія Ейдер, мати заарештованого у Росії українського моряка Андрія Ейдера. А ось родина Кисельових. Вони переселенці з Луганська. Дружина, чоловік та троє діточок, двоє з яких з інвалідністю. Для дітей, які бачили війну, їм це дуже необхідно. Це відвлікає. Прежде всього, я бажаю, щоб в Україні наступив мир, щасливого Рождества і Нового року, щоб всі були здорові. Свято до Дня Святителя Миколая. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел розповідає дітям, цей святий завжди піклувався про сиріт та знедолених. Він побажав малюкам, щоб вони росли у мирі, щасливими, добрими та розумними. Щоб вони украшали українську землю, щоб вони отримали достойне образування, виспітання і стали достойними гражданами і патріотами своєї країни України і достойними і вірними членами Церкви Христової. Діти насолодились смаколиками, послухали концерт та подивилися виставу лялькового театру. Справжні яскраві емоції та бажання, аби цей день тривав якомога довше. Діти роз'яснюють дорослим, чому саме потрібні такі свята. Ну, я розумію, для того, щоб доказати дітям, що вони не одні, що на них хтось заботиться, крім батьків, що їх хтось любить ще. Наприкінці з'явився Дід Мороз зі Снігуронькою. І кульмінація, на яку чекали – подарунки. Набори солодощів та іграшки маленьким дарує особисто митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. За неофіційними даними, в Україні до 100 тисяч безпритульних дітей. З цією проблемою борються усі роки незалежності, та про це майже не говорять. Хто допомагає дітям в Україні, дивіться у матеріалі Юлії Жешко. Цей будинок знаходиться під Києвом. На перший погляд – нічого особливого, доки не помітиш, що територію доглядають здебільшого діти. Вони тут головні мешканці. Справа в тому, що діти та підлітки, які сюди потрапили, потребують допомоги. Хтось із них втратив батьків, а деякі росли і зовсім як мауглі. Діти були на теплотрасах, на вокзалах. Вони були грязні, вони безумно пахли, вони нюхали клей, вони агресивно себе вели. Шукати дітей по підвалах іще 20 років тому почав засновник отчого дому Роман Корнієнко. За цей час маленький дитбудинок перетворився на ціле об'єднання соціальних проєктів. До прикладу, тільки тут працює реабілітаційний центр, центр для матерів та навіть відділ освіти. Працівники кажуть, що роблять все, аби привчити дітей до самостійності. Ми зробили все для того, щоб у ребят була ситуація максимально приближена до сімейної. Ці люди отримують дуже багато на самом деле від допомоги Владики. Я не знаю, по-моєму, взагалі нігде це не звучить. Йдеться про намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Саме за його ініціативою допомоги надають і жінкам. Здебільшого це молоді дівчата, які потрапили в халепу. Мене перевели в інтернат, і там я познайомилась з парнем. Коли з'явилась перша дитина, виявилось, що хлопець почав вживати наркотики та влаштовувати бійки. Так прожили 5 років. За цей час на світ з'явилось іще 4 дітей. Ну, а я для себе вирішила, що все, я більше не пойду. Тобто він пішов спати, ліг, у нас по тумбочкам, по холодильникам все пусто, діти, ну, всі голодні, всі хочуть їсти. Зізнається, до такого відношення, як тут, звикала довго.
Такого отношения никогда ко мне не было. Ну, для меня было вообще шоком каким-то. Наверное, я привыкала еще долго, потому что можно жить без депрессии, без каких-то, ну, переживаний. Через такі випадки в центрі працюють професійні психологи. У нас є три психолога здесь, і я думаю, це великий поток дітей, тому що діти як центру, діти є приходящі, уходящі, діти із наших сімей. До слова, гідні умови проживання забезпечили теж завдяки Українській православній церкві. Намісник лаври митрополит Павло регулярно забезпечує центр не лише продуктами, а й грошима. Однак за законом одна людина може отримати матеріальної допомоги лише 2470 гривень на рік. А церква виділяє значно більше. Здесь уборна і душ, і далі кімнати ребят, ну, вони закриті, тому що, ну, кожна свої лічні речі, вони коли виїжджають на учобу, на роботу, поработають, получить. Я йду. Давай, хазяйка захоче, це я тут. Наразі в центрі проживає 38 сімей та 108 дітей. Це ти чий дім намалювала? Наш. А хто там живе в тому домі? Ема. Я, Єва, Ізюма, мама, Ілюха і Сіюка. Деяким вихованцям центру вже більше 30 років. Звісно, успішними стали не всі. Але фото деяких дітей вражають. Вони займають поважні посади, мають сім'ю та повагу в суспільстві. Різниця приголомшує. Юлія Жешко, Сергій Коваль, подробиці, телеканал Інтер. Кращих спортсменів-динамівців та призерів української збірної Invictus Games у Сіднеї сьогодні вітали у Міністерстві внутрішніх справ. Голова відомства вручив переможцям ігор нескорених відзнаку Міністерства вогнепальна зброя та цінні подарунки. Усі інші також отримали відзнаки МВС та спортивного товариства «Динамо». Нагадаю, восени в Австралії українська збірна взяла 20 медалей, 7 з яких золоті. Наші спортсмени из Министерства внутренних дел, из Службы безопасности, из Национальной гвардии, из Национальной полиции, те, кто из пограничной службы, из службы чрезвычайных ситуаций, те, кто входит в общество «Динамо», на чемпионатах мира, кубках мира, Европы завоевали в этом году 129 наград. На юношеских олимпийских играх 2 награды. На внутренних чемпионатах 3792. Ну и, конечно, блестящее выступление нашей сборной Invictus Game, где участие каждого офицера было большой победой нашей. И огромное количество медалей, я думаю, что рекорд, который вы привезли, тоже большая честь и привилегия для нас. У якій країні стартувала найстаріша у світі лотерея? Хто буде досліджувати дно океану та яке місто потерпає від дощів? Про це дивіться у нашому огляді. Столицю Куби накрили потужні дощі. У Гавані більше тисячі людей змушені покинути свої домівки через повінь, яка зруйнувала житлові будинки. Рятувальні служби повідомляють про щонайменше 10 постраждалих. Метеорологи наголосили, негода триватиме на всій території країни ще 2 дні. В Іспанії стартувала головна різдвяна лотерея «Ель Гордо», участь в якій щорічно беруть більше мільйона людей. За традицією заходу запрошують школярів, які оголошують виграшні номери за допомогою співу. «Ель Гордо» відбувається із 1812 року і є найстарішою лотереєю у світі. Цьогоріч загальна сума джекпоту становитиме 2,3 мільярди євро. Дослідити морське дно та льодовики Антарктиди зможуть вчені із Нью-Йоркського університету. Там створили робота-амфібію, який витримує максимально низькі температури та може дістатися важкодоступних місць. Головною новацією є хвилеподібні плавники. За їхньою допомогою амфібія швидко пересувається у воді та на суші. Наразі робот-помічник потребує людського контролю, але в майбутньому вчені сподіваються зробити його повністю автономним. В Індонезії випустили на волю єдиного у світі орангутанга альбіноса. Альба, як його прозвали місцеві, виріс в неволі і протягом 2 років виступав у цирку. Місцевий фонд із порятунку рідкісних мавп зміг забрати альбу. Після року реабілітації орангутанг розпочне нове життя у джунглях. За ним будуть стежити вчені та ветеринари. У тайванському місті Сінбей більше 10 тисяч різдвяних ліхтариків засяяли на центральній вулиці. Прикрасили гірляндами не тільки будинки, а ще й дерева та ресторани. Для відвідувачів також приготували розваги на будь-який смак. Зокрема, місцева влада прикрасила різдвяний потяг, який курсує центром міста. Для людей, які бажають відпочити від передноворічної метушні, влаштували спеціальні зони відпочинку.
Готуються до новорічних свят і у мексиканській столиці. Напередодні Різдва місцеві жителі влаштовують традиційну театральну п'єсу «Пасторелла». На імпровізованих виставах актори, перевдягнуті у традиційні костюми, розповідають про народження Христа, а також подорож пастухів до Віфлієму. Вистави влаштовують просто небо, а сцену прикрашають за допомогою соснових гілок або штучних ялинок. Відстежити шлях Санти, який розвозить подарунки, тепер може кожен. У США створили спеціальний сайт Santa Tracker, що у режимі реального часу показує місце знаходження Санта-Клауса. Допомагають стежити за різдвяними санчатами військові із Канади. За допомогою супутників та інфрачервоних датчиків солдати через онлайн-конференцію розповідають, у якій країні знаходиться бородач. Розробники сайту розповідають, інтерес до проєкту проявляють не тільки діти, а й дорослі. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось.